В гуртожитку по вулиці домнобудівників мешканці вже кілька днів усім будинком відключені від електропостачання. Як з'ясувалося, послугу припинили за майже мільйонний борг, який накопичився через несплату окремих мешканців. У результаті страждають без електрики всі жителі ОСББ, включно з тими, які справно платять за рахунками. Оплату за електроенергію мешканці гуртожитку сплачують не в'ясно, а на рахунок ОСББ, оскільки не мають прямих договорів з електропостачальником. Через це було знеструмлено увесь будинок. У компанії-постачальнику електроенергії запропонували представникам ОСББ надати в'ясно графік погашення боргу. Та жителі гуртожитку не згодились чекати. Вже сьогодні вони вийшли з протестом на дорогу на кільці Соборності. Усе, аби привернути увагу до своєї проблеми. Вчора мешканці спілкувалися із поліцейськими, сьогодні їздили в прокуратуру. Ну, поки оце все не знаю, може якось далі проблема вирішиться ще з їхнього боку, але люди з п'ятниці без світла. У нас в гуртожитку люди різного віку, там, звичайно, і маленькі діти, і мами із дітками, які інколи не можуть інгаляцію елементарно провести через те, що немає світла. Там, звичайно, школярі, які не можуть вийти на навчання через те, що немає інтернету, немає зв'язку, немає елементарно зарядитися. Звичайно, у нас люди після операції, які не можуть самостійно пересуватися ліфтом, з палицями нагори на нос, самі розумієте. Так що сьогодні в нас вівторок, ми поки без світла. Діти не навчаються. Я сама працюю з дітьми, я повинна готуватись до навчання, ну, вчити дітей, але я не можу навіть заняття підготувати, тому що у мене немає світла. Чоловік прийде з роботи, мені готувати їсти потрібно, а це десь хранити треба. У нас в холодильниках попропадали продукти, ну, що я ще розповім, вона ходить і все. А це ми ще не знаємо за газ і ліфт, і услуги ОСББ. Тобто ми сплачуємо їй газ, світло, услуги ОСББ і ліфт. Тобто зараз виплило у нас світло. Ми не знаємо, що у нас з газом. Можливо, нам завтра відключать газ. Віталій – мешканець гуртожитку. Ділиться. Має переплату за комунальні послуги, але все одно сидить без світла. Оце, дивіться, вся переплата йде. Оце, по всім йде переплата, по всім. Оце йде переплата. Плачу місяць, я плачу, я страдаю. Скажіть, будь ласка, у мене 14 тисяч по світу йде, по утримому будинку йде, 6200 йде, по більші переплати в мене. А я сьогодні страдаю, за що я страдаю? Скажите, пожалуйста, за что я страдаю? Объясните. Не, мне... Миллион, подождите, подождите. 300 долгу за два года. Я плачу сумасшедшие деньги. Я плачу за это. Я сегодня страдаю. Давайте, я ей сказал, Люля, давайте сделаем лицевые счета, что каждый жилец должен платить сам за это, сам себе. Заключить договор ДТЕКа, щоб ми не страдали. У голови ОСББ своє пояснення ситуації. З'явився виконавчий лист по ДТЕКу. Сплатили 452 тисячі, за текучку ми не оплачували, за текучку нас відключили. Є документи, які підтверджують, що з 21-го року по факту з мене знята вся нагрузка, і ДТЕК должен заключити був договори. Вчора з жителями дому ми їздили в ДТЕК на Мелешкіна 57А, показували ті всі документи о том, що нагрузка знята, і ну, я взагалі ніяким відношенням не маю відношення за начислення світла. Нам опять не дали договора заключить, хотя лицевые счета открыты с мая 21 года. Но они приезжают постоянно и тушат весь дом. Це борги. Есть комнаты, близко 700 с лишним тысяч по всему дому. Це чисто в ОСББ. Так же само есть на индивидуальных счетах есть борги. Но индивидуальные счета нас не отключают. Як повідомили нам в компанії «Ясно», станом на сьогодні представники ОСББ цього гуртожитку не зверталися до електропостачальника із графіком погашення заборгованості. Голова ОСББ стверджує, розмова була відкладена. Вчора днем ми були в ДТЕКі, у руководителя. Пустіть транспорт. І з жителями дому. Нам назначили сьогодні на 11:30.
Перезвонила начальник ДТЭК сегодня утром и сказала, что все отменяется, у нее не получается, у нее проблемы. Нас никто не принял. Юристи ж радять у таких випадках укладати персональні договори з постачальником електроенергії. Тільки так кожному мешканцю не доведеться відповідати за увесь будинок. Дар'я Юськова, Вадим Діденко, «Цей день».